Опорна лікарня – це та, до якої звозитимуть хворих з найближчих районів. Воловецька – одна з них. Сказати, що стан її зразковий – велике питання. У 75-му році тут було 260 ліжок і працювало 420 лікарів. Ну, всього медичного персоналу. Зараз працює 215 і 121 ліжко. А до 25 жовтня тут планують перерізати стрічку оновленого відділення корпусу екстреної медичної допомоги. Олег Михайлович, проєктант. Олег Михайлович, покажіть тоді, ну, що там, до чого, як. Показували цей проєкт голові Закарпатської обласної державної адміністрації Олексію Петрову у приймальному відділенні. Тут довгі коридори, фарбовані стіни та відсутність достатнього освітлення. 15-го у нас має бути експертиза. І закінчиться, так? Так. Да. З позитивним висновком. Позитивний висновок, об'являємо тендер, беруть участь, і потім вже хто виграє, вони заключають угоду. Обіцяють тут ще й реконструкцію інфекційного відділення. Ужгородну качень і мер. Я думаю, що у нас межовоксів в інфекційному відділенні немає, то напевно це можна. Всіх окремо? Так, у нас немає, у нас інфекційно пристосоване відділення, воно у нас на 8 ліжок взагалі то є. Ну, боксів ми і полубоксів не маємо. Законтрактовану послугу лікарні по трьом пакетам на майже 14 мільйонів, кажуть, подавали пропозицію по інших, однак НСЗУ визнала, що Воловецька лікарня вимогам не відповідає, немає оснащення. Зараз тут збираються закупити наркозну станцію і чекають, що їх законтрактують по пологам. Оптимізація в лікарні вже пройшла. Скорочувати вже немає куди далі. Ліжок у нас 215, 6 реанімаційних. Якщо щось от під... І ще один пакет зараз дали за контракт. Ну, ну будемо, да, стар, будемо подавати. Нагадаємо, на початку квітня журналісти М-студіо розповідали про те, що в Воловецькій лікарні є заборгованість по виплаті заробітних плат, а медики з віддалених сіл не мають як добиратися на роботу. Зараз стало відомо, що медиків уже довозять. Ситуація получалася. І свята йдуть, і люди, у людей була заборгованість, і тут ще було, що вони за свої кошти, то взагалі було. Я кажу, ні, було так зроблено з Іваном Михайловичем. Алла Володимирівна, підприємці, іди вози, ми це розчитали. Це ваше зобов'язання. Ні, ну так однозначно. Не героїчна подія. Виплати по боргам медики в Ловця за березень отримали вже майже наприкінці квітня, але до кінця року їм не вистачає 4,5 мільйони на зарплату. До слова, загалом на Воловецький район до кінця року не вистачить на зарплати на 22 мільйони. По заробітній платі, якщо в такому складі ми залишаємося, нам десь дефіцит 4,5 мільйона буде на заробітну плату до кінця року, при тому, що ми залишаємося на тих зарплатах, що було. Окрім заробітних плат, є ще й видатки на харчування та інші потреби, що теж залишаються непокритими. Чому у нас не пішли і ще деякі пакети? Та в тому не пішли, щоб ми постійно додавали кошти не на обладнання, а на зарплату. Виникла зарплата, і ми з районного бюджету на зарплату. Виникає заборгованість. Ми, ну, так же жалуємося, ми постійно додавали. Залишається відкритими питання спеціалістів, нестача лікарів та медсестер, яких замінити фактично нема кому, тому що оптимізовано все, що можна. Тим часом тут є теж хворі на коронавірус і серед медичних працівників так само. Якщо позитивний, ми зразу знаємо, як вони... А серед зберігають. Медичних співробітників є у нас є дві інфіковані, да, медичні працівники. Працівники, да. Який стан? Легкого ступеню, вони лікуються на дому, вже в однієї один результат від'ємний після лікування. Болючі питання Воловецької лікарні залишаються поки відкритими. Однак, що робити пацієнтам, яких сюди звозитимуть з віддалених сіл, про відстані й дороги говорити навіть не варто. Чи виживе медицина, в тому числі і тут, покаже тільки час.